що стосується доріг, що стосується доріг, шановні колеги, значить, ми пропонуємо в цьому проєкті бюджету, який ми будемо робити зміни, там, де пільги, субсидії, ще передбачити 1 мільярд гривень для початку на будівництво дороги Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Одеса, Миколаїв. В цьому місяці прийняте рішення, якщо підтримає український парламент, ми виділимо цей мільярд, кошти у нас є. Розпочнете роботи на кожних ділянках по всій території. Я думаю, що ми в вересні місяці, чи після перевиконання бюджету, ми бачимо постійне перевиконання, ми ще виділимо приблизно таку ж точну суму, для того, щоб до кінця року ви зробили суттєвий обсяг робіт. «Укравтодор» вже займається не перший день тим, щоб підготувати всю документацію, тому голів адміністрації цих областей, це у нас ще раз Львівська, Тернопільська, Вінницька, Черкаська, Миколаївська, Одеська, будьте готові до того, що вам прийдеться, значить, займатися в реалізацію цієї дороги.